12 лютого. Сьогодні церква згадує святих трьох святителів великих архієреїв – Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Золотоустого. Усіх цих трьох великих учителів Христової церкви і її світил, прославлених за життя і після смерті великими чудесами, вірні почитали з перших літ після їх смерти. Та за імператора Олексія Комнена почався в Царгороді спір, котрий з трьох великих ієрархів більший. І тоді всі троє явилися єпископові Євхаїди, Йоанові, чоловікові великої святости і ученості, і сказали йому так: «Всі ми у Бога маємо однакову славу, і немає між нами суперечок з цього приводу. За життя ми писали про те, що було корисне для спасіння вірних, а писали так, як нам казав Святий Дух. Навчали того, чого самі навчилися. Нема між нами першого і другого, нехай же і люди нас не розділяють, бо ми за життя любили мир і згоду, і любимо її і тепер. А щоб показати, що ми є одне у Бога, признач праздничну службу для нас в один день. А ми постараємося, щоб усі, вшановуючи нашу пам'ять, отримали поміч для спасіння». Таке послання отримали і ми, сучасники, коли вдивляємося у життя цих трьох святителів. Попробуймо десь, може, сьогодні заглянути до їхніх святих текстів. Можливо, через діла їхніх творів, богословських трактатів, Господь Бог також і знайде для нас окреме слово, яким перемінить наше життя.